дня. Беріть іспандер на дошку. Тут і іспандери. Всі зручності. Я вже так, чим вища посада, тим більше крові треба брати, так що ні? Так. І що хто-то буде там? Два потім діла буде. Угу. Хорошо. Не спеша. Ви працювали. Так, Миколаївич, давай. Жалі, жалі, жалі. Жалі. Все буде ні. Не може бути. Напередодні Всесвітнього дня донору я хочу звернутись до керівників міністерств, відомств, до народних депутатів, до державних службовців всіх рівнів з пропозицією поділитись своєю кров'ю з нашими воїнами, які щодня проливають у власну кров, захищаючи Україну. На вас чекають військові госпіталі. Приходьте. Дякую. Дякую всім за вашу роботу. Заходьте до нас.